Доброго вечора. В ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. На жесту мову перекладає Ольга Рибак. Далі коротко про головні події цього дня. У Хмельницькому відкривають ще одну лабораторію, де відтепер робитимуть аналізи ПЛР на COVID-19. Кого тестуватимуть і скільки коштуватиме аналіз? Воду вичерпують, а товар псується. Продавці скаржаться на підтоплення речового ринку. Вистава про життя та смерть. Які прем'єри готує Хмельницький театр «Ляльок» до нового театрального сезону? Сьогодні у Хмельницькому протестували лабораторію Хмельницького міського перинатального центру, у якій відтепер робитимуть аналізи полімерно-ланцюгової реакції ПЛР на COVID-19. Про це Суспільному розповів директор Хмельницького пологового Андрій Ропотан. За його словами, у лабораторії робитимуть ПЛР-аналізи для пацієнтів із обласного центру. Подробиці дивіться о 20:30, наразі сюжет готується до ефіру. На Хмельниччині провели 393 дослідження методом ІФА, з яких 160 за останню добу. Такі дані під час брифінгу назвав перший заступник голови Хмельницької ОДА Роман Примуш. За його словами, практикуючи такі дослідження, зменшиться навантаження на ПЛР-лабораторію. Хотів би звернути увагу на те, що метод тестування ІФА, він лише, так би мовити, сигнальний для нас є, тому що якщо виявляється підтвердження появи імуноглобулінів G або M в людини, тобто підтвердження того, що людина або інфікована зараз коронавірусом, або була інфікована коронавірусом, це лише це є сигналом для того, щоб провести ПЛР-дослідження і встановити точно, чи особа на даний момент хвора, чи ні. На Хмельниччині станом на 18:30 виявили 18 нових випадків захворювання на COVID-19. Це останні офіційні дані про рівень захворюваності на цю годину. Нові випадки підтвердили у 13 жителів із міста Кам'янець-Подільський, 3 з Кам'янець-Подільського району та 2 з Дунаєвецького району. Про це Суспільному розповіла начальниця управління інформаційної діяльності та комунікації із громадськістю облдержадміністрації Інна Михайлова із посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. За її словами, в області офіційно зареєстрованих 477 випадків на COVID-19. З них 257 осіб одужало. Від початку пандемії маємо 11 летальних випадків. Нагадаємо, вчора станом на цю годину на Хмельниччині було лабораторно підтверджено 454 випадки COVID-19. Ми продовжуємо інформаційний випуск. Хмельницький речовий ринок підтоплює під час злив. Про це знімальній групі Суспільного розповів заступник директора ринку комунального підприємства «Промбуд-2» Олег Гончар. Говорить, що минулорічний ремонт на вулиці Геологів не змінив ситуацію. І під час сильного дощу на алеї, де займаються переважно продажем взуття, утворюються калюжі. А відтак підприємці зазнають збитків. Як продавці борються із негодою та що про підтоплення, говорять в міському управлінні ЖКГ Хмельницького, дізнавалась кореспондентка Суспільного. Подробиці далі у сюжеті. На речовий ринок прийшла хмельничанка Ольга Муляр з донькою. Сьогодні так винуждена міра, то ми мусили піти за гумовими чоботами. Відсутність торгівлі та калюжі біля торгових точок заважають покупцям. Через це торгівля під час дощу на ринку зменшується, переконаний продавець Іван. Якщо нормальний дощ, як сьогодні ночі дощ йшов, то воно постійно тут стоїть вода. Постояло, поки не збіжить. А як зайти, як торгувати, як людина має піти? Ви ж до мене не можете підійти? Аліса Тимощук розповідає, бувало і таке, що продавці не могли відкрити контейнер. Доводилось власноруч відчерпувати воду. Калюжа стоїть, велика калюжа. От вони приходять, вичерпують сюди все. Стоїть тут. От таке. Оце все замітаєш, тако. Виходить, що звідси воно... Вода йде по території під самі контейнера. Жінка додає, що через підтоплення на ринку зазнавала і матеріальних збитків. Псувався ще товар. Я на новому стояла, там, де слів іде, да, там йшло тако прямо через контейнер, обувь вся на мулі була. Мили, віддавали за безцінь. Продавець Максим Красовський торгує на старому ринку. Говорить, має власний спосіб боротьби із негодою. Трапить, щоб люди могли пройти. По другому варіанті немає ніяких. Я вже 15 років тут стою, так постійно топить. Звісно, незручно людям ходити. Заступник директора ринку «Промбуд-2» Олег Гончар вважає, аби вирішити проблему із підтопленням вулиці Геологів, потрібно діючі стоки встановити іншим способом.
Згідно проєкту, ліньовки мали бути посередині йти повністю, але щось, напевно, змінили. Поставили тільки поперечні. Коли був раптовий дощ, повністю йоли були затоплені. З нашої сторони результат є. А стоя, є результат? Немає. Якщо правильно зроблена дорога, то води не повинно бути взагалі. Начальник Хмельницького міського управління ЖКГ Василь Новачок про підтоплення на вулиці геологів знає. Каже, минулоріч намагались вирішити цю проблему. Є ще проблема розташування торгових місць, під якими десь проходять труби в якомусь незрозумілому стані. Вулиця геологів, яка є на балансі нашого комунального підприємства БРЕД, належить місту. А з одної, з іншої сторони, є орендовані земельні ділянки, які належать або в користуванні в приватних підприємств ринків різних. Коли ми робили капітальний ремонт вулиці Геологів, ми відновили асфальтобетонне покриття і встановили великі решітки поперечні в тих місцях, де безпосередньо найбільше збирається вода. Завдання тих ливнівок – зібрати водичку і запустити її в труби, які проходять попід ринками. Труби ті постійно замулені. Які б ми решіточки не поставили на вулиці Геологів, діаметр труби не дозволяє прийняти ту воду всю зразу. Розповідає, що одним із способів є тимчасовий демонтаж існуючих кіосків на вулиці Геологів. Забрати кіоски, вони прокладуть інші труби і потім заберуть цю водичку. Тобто, якби труба його забирала, води б там би не було. Катерина Шевчук, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. 17 пакунків рознесли за два дні благодійники у Хмельницькому районі дітям із багатодітних родин. Організували акцію до Дня захисту дітей. Про це Суспільному сказала працівниця проєкту «Соціально-педагогічна робота з дітьми та молоддю в Україні» Хмельницького обласного благодійного фонду «Карітас» Вікторія Бондарчук. За її словами, в рамках цього проєкту отримують подарунки та подарункові набори 134 дитини району. Триватиме акція до кінця тижня. Подробиці далі у сюжеті. Ой, дивись, які класні. Дивися, які цілення. Бери книжечку. Тримай книжечку. Лоскунчик. Ой, які класні. На, тримай. До Дня захисту дітей 9-річна Марія Мацюра, яка відвідує благодійний фонд «Карітас», отримала подарунки. Дівчинка каже, найбільше сподобалась настільна гра. Мені подобається така ігра, тому що в нас є похожа, і ми любимо грати в такі ігри, настольні. Сім'єю. Наталя Мацюра – багатодітна мати, у неї троє дітей. Розповідає, для сім'ї такий пакунок необхідний. В пакетах продукти – це дуже добре, бо це таке, що багата сім'я – це потрібно завжди. Ну і книжки я заставляю свою дитину, вона не дуже цей, але я хочу, щоб вона читала побільше. Це дуже добре. Бо не завжди ми можемо купувати. Сьогодні отримала подарунки і сім'я Янкових. Багатодітна мати Тетяна розповідає, найстаршій доньці 12 років, синам 7 і 3 роки. Багатодітна мама сама виховує трьох дітей. І оці подарунки, це щось для них, це якесь таке свято. Це таке, що зараз, книжки зараз не так багато читають, але от книжки саме найнеобхідні. Продукти – це солодощі. Що вони заглядують за таким всім. Обрала вже книжку, яка сподобалась, Марія Янкова. Каже, «Кота в чоботях» ще не читала та планує. Мені сподобались книжки. Мені дуже подобається читати. Моя улюблена книжка – «Чарлі шоколадна фабрика». В одному пакунку – продуктовий набір, дитячі книжки та розвиваючі ігри. Про це каже працівниця проєкту «Соціально-педагогічна робота з дітьми та молоддю в Україні» Хмельницького обласного благодійного фонду «Карітас» Вікторія Боднарчук. Та додає. В Міжнародний день захисту дітей команда «Карітас Хмельницький» в рамках проєкту «Соціально-педагогічна робота з дітьми та молоддю в Україні», об'єднавшись з соціально-відповідальним бізнесом, підприємцями та благодійниками Хмельниччини, підтримує дітей з сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах. Вікторія Боднарчук каже, в рамках проєкту до кінця тижня планують рознести подарункові пакунки 48 сім'ям Хмельницького району. Анастасія Збродова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Одразу три прем'єри готує до відкриття нового театрального сезону Хмельницький академічний обласний театр «Ляльок». Про це Суспільному розповіла директорка закладу Алла Пундік. За її словами, восени з'явиться ще одна прем'єра. Як працювали актори під час карантину та що готові показати маленьким глядачам, дізнавалась знімальна група Суспільного. Подробиці у сюжеті Лесі Боровець. Слухайте, дітки, а ви берете своїх коників переводити через пішохідний перехід?
«Небезпечна пригода на дорозі». Таку назву має одна із трьох нових постановок, яку готують актори Хмельницького академічного обласного театру «Ляльок» до відкриття нового театрального сезону. Ця вистава про правила дорожнього руху, розповідає головний режисер театру Сергій Брижань. Якщо хоч якась одна дитина раптом згадає виставу на переході і задумається, і не потрапить під колеса, значить ми не дарма робимо цю справу. У нас періодично з'являються вистави і за правилами, і за такі протипожежні, у нас є там тема. Дуже хочеться вже зустрітися з глядачами, вже актори всі скучили. Ще одна вистава, яку готують до прем'єри – «Казка Страшко». Це дипломна робота молодого режисера театру «Ляльок» Дмитра Ярошова за мотивами чеської казки. Режисер каже, обрав її з-поміж інших, оскільки в ній показаний вибір між життям та смертю. Прочитав, я одразу зрозумів, що треба її ставити. Матеріал про дружбу, про потрібність у житті, самореалізацію – дуже актуальна на сьогодні тема. І от така проблема двох героїв об'єднала, і вони згуртувалися і подолали всі перепони разом. Актриса театру «Ляльок» Лідія Корницька грає роль маленького Лелеки у новій виставі «Страшко». Ділиться, завжди очікує нагоду розкритися у новій ролі, попрацювати з тими ляльками, з якими ще не робила. Сьогодні в нашій виставі така система ляльок «Маріонеточка». Це не зовсім простенька, вона має свої особливості, треба з нею багато працювати, подружитися з нею. Мені довелося виконувати роль маленького лелеченятки, якого звуть Айко. Над створенням вистав працює весь колектив. Зокрема, Ольга Савицька – художник-постановник, яка під час карантину працювала над оформленням вистав для найменших глядачів у так званому бебі-театрі. У період карантину було виготовлено і ескізи, і декілька ляльок. Тема у нас для бебі-театру буде «Колискова мамина пісня». Цьогоріч на створення нових ляльок довелося працювати й дистанційно, говорить головний художник театру Михайло Ніколаєв. Взяли матеріали з собою дівчатки додому. Взяли матеріали з собою дівчата додому, ескізи. Були заготовлені деякі ляльки. Я їм щоранку та щовечора телефонував, або вони мені, коли у них були якісь питання. Тобто підтримували постійно зв'язок. Загалом 2 місяці на карантині дівчата гарно попрацювали. Через карантинні обмеження роботу в театрі перепланували так, аби мати змогу підготувати нові вистави, каже директорка Хмельницького академічного обласного театру «Ляльок» Алла Пундік. Планують випускати вистави у 2 акторських складах. Червень ми плануємо закінчити випуском 4-ї вистави в цьому сезоні, в планах 5-та. Це вистава для маленьких глядачів, для бебі-театру. Виховання підростаючого покоління – це для нас дуже важливо. Знаєте, екстремальна ситуація показала, наскільки в нас зрілий колектив. Дуже відповідально підійшли до цієї ситуації. 51-й театральний сезон планують відкрити за планом в останній тиждень серпня, додає Алла Пундік. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це остання інформація цього випуску. Більше дивіться у нашому підсумковому випуску новин о 20:30, а також на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!